Казахстан переходить на латинський алфавіт. Президент Нурсултан Назарбаєв підписав указ про відмову від кирилиці та поетапний перехід на латиницю до 2025 року, а ще затвердив нову транслітерацію та доручив уряду створити національну комісію з перекладу абетки казахської мови на латинську графіку. Новий алфавіт складається з 32 літер. Для порівняння, зараз у казахській кирилиці 42 літери, серед них 9 спеціальних. Уже наступного року Назарбаєв планує розпочати підготовку фахівців для викладання нового правопису і почати друкувати підручники.